Завдання, які стояли перед курсантами-розвідниками, вказані у екзаменаційних білетах. Тож випускники, розділившись на групи, приступають до їх виконання. Командує групою один із курсантів. Він миттєво реагує на вхідні завдання, оцінює обстановку та віддає команди підлеглим. На наступній зазначеній точці командири змінюються. Адже кожен курсант повинен вміти не тільки чітко виконувати поставлені завдання, а й мати командирські здібності. Брати на себе відповідальність, керувати діями особового складу, чітко віддавати накази навіть під час виникнення позаштатних ситуацій. Викладачі академії намагаються створити для курсантів всі належні умови, аби підготувати майбутніх командирів до виконання своїх функціональних обов'язків у військах. Підготовка офіцерів розвідки військової академії міста Одеси з кожним роком покращується. Тому що факультет розвідки і кафедра розвідки, вони націлені на те, щоб поставити в війська якісних офіцерів, які будуть виконувати завдання, які на них покладені. Взагалі, я вважаю, що перспективи, які ми даємо своїм випускникам, дозволять подальшому вступити нашим Збройним силам до структур НАТО і мати дуже якісних офіцерів з цієї важливої спеціальності. Від курсантів вимагається вправно управляти розвідувальним дозором під час пересування, зустрічі з місцевим населенням, під час потрапляння у засідку, самостійно організовувати засідку для противника. За словами одного з випускників, що служив у розвідці механізованої бригади на початку війни з РФ, навички, здобуті в зоні проведення операції об'єднаних сил, підкріпилися в академії теоретичними знаннями та додало впевненості у своїх здібностях, якостях і можливостях. Відпрацював розвідувальну засідку по знищенню противника та захоплення полонених, озброєння, зразків озброєння, а також допит полоненого після відходу з засідки. Для мене якби не було це складно, тому що я як уже би воював і набравшися опиту теоретичної і практичної вже безпосередньо військової академії, так що для мене було це зробити не складно. На військовому полігоні курсанти-випускники показали на практиці здобуту під час навчання у військовому виші знання та навички. Це водіння бойових машин, ведення вогню зі штатної зброї, максимально наближених до бойових умовах. Весь свій досвід, який я мав, я передав своїм хлопцям. І зараз цей результат я бачу на державних іспитах. Мої орли готові.